На Хущині не встиг закінчитися навчальний рік, як вже активно почали готуватися до нового. Ремонти ж триватимуть упродовж літа. З 1 січня сесію районної ради було більш ніж 10 мільйонів гривень спрямовано на такі заходи. Це і реконструкція, і капітальний ремонт різних об'єктів, різних шкіл у різних закладах і у різних населених пунктах нашого району. Спектр роботи, який ми собі запланували, є досить обширний. Це і енергозбереження, це і покращення спортивної інфраструктури, це і покращення матеріально-технічної бази. Так, у Вишківському Модьоровщі вже кипить робота на даху початкової школи. Старий шифер підрядники вже зняли, працюють над укріпленням крівлі. До слова, на цей момент чекали місцеві давно, адже взимку більше гріли вулицю, аніж приміщення. Мріям судиться збуватися. Пам'ятаю своє перші збори в Модьоровщі. Тут серед, де зібралися мешканці Модьоровша. І ми з Іваном Васильовичем Канюкою, районним депутатом, пообіцяли привселюдно, що прикладемо максимум зусиль для того, аби відремонтувати цю школу, якій дуже багато років. І де дуже давно не проводився такі серйозні ремонти. На сесії Хустської районної ради депутати підтримали таке звернення і підтримку Івану Канюці, що були виділені кошти з освітнього бюджету, тобто на ремонт, на перекриття даху, і певні такі покращення для учнів цієї початкової школи. Проєктом передбачено, окрім заміни покрівлі, облаштування території та поточний ремонт всередині школи. Щодо вікон, то років 5, як тут вони нові, пластикові. Тому енергозбереження наразі більш гарантовано. Моя думка, що перекриття даху – це одне з самих важливих у будівництві. Я так розумію, що після перекриття даху це ми зекономимо певну і енергоносії, я так розумію, і протікати не буде. Тобто, що діти будуть в більш комфортніших умовах і навчатися. Я думаю, що, наскільки мені відомо, що мають бути залиті певні і доріжки і тому подібне. Тобто, що максимально зробити для комфорту дітей іменно в селі Модьоровша. Виділені кошти з районного бюджету в сумі 420 тисяч гривень. Проект ми виготовили ще у 2016 році своїми силами, своїми коштами і передали району, відділу освіти. Позаяк дана будівля є у оперативному управлінні відділу освіти Хустської райдержадміністрації. Єдиною проблемою, що залишається система опалення, адже пічні грубки 30-річної давнини вже пережиток минулого. Міняють дах наразі і на Вишківській школі першого ступеня. Тут взагалі будівля була вкрита черепицею ще майже з середини минулого століття. Необхідна теплосанація цієї школи для того, аби створити нормальні комфортні умови для навчання нашим маленьким мешканцям, вишківчанам. В плані тут заміна покрівлі, заміна вікон, облаштування під'їздів, пішохідних дорожок. Кошторис на вартість проєкту становить 230 тисяч гривень, а виділили їх також із районного бюджету. Це одна із тих, із частини тих коштів, я так вважаю, які наших коштів, які у вигляді різних податків попадають у районний бюджет. Так що радіємо, це безпрецедентний випадок у житті громади Вишкова, що гроші повертаються з районного бюджету, наші гроші з районного бюджету повертаються у наш населений пункт. За попередніми розрахунками, цієї суми недостатньо, аби довести справу до кінця. Селищний голова запевнив, що додаткові кошти вони шукають вже у місцевій казні, а розпочаті роботи таки завершать. Всі школи, на які були виділені кошти, до навчального року мають бути відремонтовані і приймати учнів в оновлених класах і в оновлених школах. Всі одностайно таким згуртованим колективом виступили за те, щоб
кошти ці ми не викинули на вітер, а от спрямували на ті заходи, які в майбутньому, я переконаний, принесуть нам результат. Величезна заслуга і вдячні за підтримку у напрямку розвитку освіти і депутату Закарпатської обласної ради Мирославу Золотовичу Білецькому, який, зокрема, ініціює розроблення багатьох проєктів, є депутатів фракції Радикальної партії Олега Ляшка у районній раді.